Добрий вечір, 23-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. Студія Олекса Кіпкало. Далі будемо говорити про таке. Поїхали двоє, пара кандидатів і президент. Порошенко та Зеленський зустрілись з Макроном. Що це? Перші європейські оглядини чи передвиборча кампанія? Субсидії за комуналку до каси не дійшли. Чверть киян, яким видали гроші на руки, заборгували за комірне. Які матимуть наслідки? Що таке материнське донорство для новонароджених і як працює столичний банк грудного молока? День високих аудієнцій. Кілька годин тому в Єлисейському палаці у Парижі відбулася зустріч президента Еммануеля Макрона з кандидатом у президенти України та чинним головою держави Петром Порошенком. Основні теми на перемовинах – звільнення українських політв'язнів, заручників і військовополонених, яких незаконно утримує Росія, а також захист прав кримських татар в окупованому Криму. Ці питання, за словами Порошенка, будуть винесені на заплановану зустріч нормандського формату. До чинного президента України Еммануель Макрон встиг прийняти в Єлисейському палаці кандидата на пост глави держави Володимира Зеленського. З боку Зеленського в зустрічі брали участь колишній міністр фінансів України Олександр Данилюк та колишній член Національного агентства з питань запобігання корупції Руслан Рябошапка. Сам Зеленський в інтерв'ю Радіо Свобода так прокоментував зустріч з президентом Франції. Дуже класна, тепла атмосфера, дуже зустріч була конструктивною. Я побачив перед собою дійсного лідера об'єднаної Європи. Мені сподобалося. Конструктивна була зустріч, ми обговорювали найважливіші питання для українського суспільства, для України в цілому. Про що говорили? Що говорили? Про життя, про головне говорили. Говорили про припинення війни на Донбасі. А тим часом Петро Порошенко до Парижа побував у Берліні і провів низку зустрічей з німецькими політиками, де серед іншого чимало уваги було прикуто до президентських виборів в Україні. У своїх коментарях щодо першого туру виборів канцлер Ангела Меркель зазначила, що в очах ОБСЄ ці вибори є чесними і прозорими. І це величезний крок на шляху реформ. Водночас канцлер звернула увагу і на певну критику, яку висловила ОБСЄ, цитую: «І ми, звичайно, хочемо і бажаємо чесних і відкритих виборів другого туру», – додала Меркель. А Петро Порошенко, відповідаючи на питання журналіста, чому він програв у першому турі, заявив, що вважає себе одним з двох переможців. Абсолютно чітка. Це є вибір українського народу, який треба шанувати. А те, що у нас, як би це назвати, несистемні політики сьогодні отримують певні результати, я думаю, що це сьогодні приклади деяких європейських країн і не є чимось особливим. Треба боротися за голоса виборців, треба накреслити дуже важливу програму. І саме цим ми зараз і займаємося, для того, щоб мати дебати, для того, щоб українці не купували кота в мішку, і для того, щоб вони робили свідомий вибір. Щоб зробити свідомий вибір, наразі вже понад 200 тисяч українців тимчасово змінили місце голосування без зміни виборчої адреси для участі у другому турі президентських виборів. Найбільше у Києві. Та охочих це зробити не менше, а часу залишилося зовсім мало – до понеділка. Іноді людям доводиться вистоювати у чергах двічі через відсутність необхідних документів. Що треба врахувати, аби швидко змінити місце голосування? Останній день, коли можна змінити місце голосування – понеділок, 15 квітня. Тому відділи ведення Держреєстру виборців працюватимуть і у суботу, і у неділю до 16 години. Аби встигнути реалізувати своє право голосу без перешкоди вчасно, треба дотримуватися чітких правил. Спершу – належні документи. Потрібно подати паспорт громадянина України для пред'явлення, а також документ, який підтверджує необхідність голосування не за місцем реєстрації. Вичерпного переліку документів не існує. Це може бути як довідка з роботи або документ права власності на майно чи його оренди, так і звичайні квитки на літак, якщо особа забажає проголосувати за кордоном.
Втім, для внутрішньо переміщених осіб із тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей і Криму правила дещо простіші. Для них не передбачено подання будь-якого документа іншого, окрім паспорта громадянина України. У зв'язку з тим, що в них місце реєстрації знаходиться на окупованій території, де відсутні виборчі дільниці. Якщо виборець, що мешкає в столиці, зареєстрований, до прикладу, в Дніпровському районі, а хотів би проголосувати у Шевченківському, він може подати документи до будь-якого з цих двох відділів за умови підтвердження свого перебування у потрібному районі в день голосування. Потрібно знати, що згідно з законодавством України можна подати свої документи до відділу ведення або за місцем реєстрації, або за місцем фактичного перебування в день голосування. І до інших відділів ведення не можна подати документи. Тобто відсутня можливість подати документи до будь-якого відділу. Арман Лазарян, Володимир Барков, телеканал Київ. Тепер до новин з передової. Станом на 6 вечора від початку доби російські окупанти провели 9 обстрілів. Тричі застосували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Крім того, ворог застосував гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під обстрілами опинилися позиції об'єднаних сил поблизу Гнутового, Новоселівки 2, Верхньоторецького, Чормалика, Пищевика, Лебединського, Опитного, Троїцького та Зайцевого. Активність кремлівських найманців придушили вогнем у відповідь. Втрати ворога уточнюють. 25% киян, які отримують субсидії готівкою, не сплатили за комунальні послуги. Це перші результати оплати комірного живими грошима, повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Наразі, зазначив чиновник, у столиці проживає 162 тисячі субсидіантів, а це 17% від загальної кількості населення. І нагадав, що у разі заборгованості громадян позбавлятимуть права на монетизовану субсидію вже з наступного місяця. 75% в місті Києві субсидіантів сплатили вчасно отриманими грошами за отримані житлово-комунальні послуги. Треба зазначити, що держава повністю забезпечила фінансування цього напрямку, тобто якогось дефіциту в коштах не було, але от такий відсоток. На наш погляд, враховуючи те, що це лише перший місяць, це достатньо непоганий відсоток. У разі несплати в повному обсязі за житлово-комунальні послуги субсидіанти будуть позбавлені права на отримання монетизованої субсидії, починаючи з наступного місяця. Вони повинні все-таки сплачувати за житлово-комунальні послуги, щоб, не дай Боже, не бути боржником, щоб і в подальшому отримувати монетизовану житлову субсидію. У перинатальному центрі столиці з'явився перший в Україні банк грудного молока. Там його збирають, досліджують і роздають передчасно народженим дітям або малюкам, які мають у цьому потребу. Донором може стати тільки здорова жінка в період лактації, яка годує власну дитину. Зараз своє молоко дають 7 матерів. Як працює донорський центр, в сюжеті Катерини Бенько. Пані Ірина – мама 3 діточок. Нині вигодовує свою однорічну донечку. Вже тиждень вона донор. До жінки приїжджає кур'єр, який забирає сціджене грудне молоко в спеціальній холодильній сумці та доставляє до банку. Зараз жінці вдається поділитися 100 мілілітрами. Є такі мами, які б також хотіли, наприклад, годувати грудьми, годувати грудним молочком свою дитину, але з якихось причин вони не можуть цього робити. Але для них дуже важливо, щоб дитина отримувала таке молочко. Наприклад, такі, як малюк пані Олени. Дитина народилася передчасно на 27-му тижні. Зараз хлопчику майже місяць. Він перебуває у відділенні реанімації перинатального центру. Перші 3 дні крихітку годували донорським молоком. Ко мені прийшли лікарі, пропонували, що якщо у вас немає вашого молока, ми можемо вот, кормити донорським. Я, допустим, була дуже довольна, тому що смесь є смесь, а донорське молоко, це все-таки, мені здається, більш полезно для дитини. Донором молока може стати тільки здорова жінка в період лактації, яка годує власну дитину. Мама – потенційний донор, проходить спеціальні обстеження, анкетування зі спеціалістом, а також здає необхідні аналізи. А ось в цій лабораторії відбувається приготування отриманого грудного молока. А саме тут воно розморожується, порціонується, пастеризується і заморожується повторно і зберігається у лабораторних умовах. А також тут досліджується молоко, і дослідження проводиться за допомогою спеціального аналізатора грудного молока, якого немає аналогів у нас в країні.
За час роботи банку зібрали вже близько 40 літрів грудного молока. Донорське грудне молоко зберігається в ось таких спеціальних холодильниках. В кожного донора є свій ящик, всього тут 113 порцій. І кожна порція в ось такій баночці, де зазначений спеціальний штрих-код. Діти, яких годують грудним молоком замість суміші, з меншою ймовірністю страждають на небезпечні хвороби, особливо передчасно народжені. В реанімаційному відділенні зараз перебуває 15 таких діток. Маленький Ельдар народився з вагою якихось півкілограма. Завдяки донорському молоку малюк потихеньку набирає вагу. Для дитини за 45 суток він збільшив свій вес на 50%. Це багато. Він набирає вес, він росте, він знаходиться на повному ентеральному кормленні. Он у нас самый маленький пациент на сегодняшний день. Выходить ребенка 700 грамм сложно, 850 сложно, 570 грамм – это выживают единицы. Чому в цьому перинатальному центрі? Тому що тут народжується близько 80% дітей, які якраз і потребують цього грудного молока. Містом було виділено кошти близько 9 мільйонів гривень для того, щоб закупити обладнання, програмне забезпечення і організувати роботу безпосередньо банку грудного молока міста Києва. І вже понад 20 малюків у столиці отримали донорське молоко. До речі, для родин, які його потребують, це абсолютно безкоштовно. Катерина Бенько, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Серед білого дня у столиці зникла алея молодих тополь. У Дарницькому районі невідомі особи спиляли 55 дерев, але комунальники до цього не причетні. Тож, хто вирубав молоді дерева, розслідувала Ірина Лавренюк. Тирса, розкидані гілки та голі пеньки – це все, що залишилося від чималої алеї тополь. Пан Борис мешкає у будинку навпроти і з приводу цієї ситуації емоцій не приховує. Таке могли зробити тільки ідіоти. Цим тополям скільки? Ну, років 3-4 вони тільки піднялись. Тільки, посадили. Тут така алея була гарна. Один ряд тополі і інший ряд. Повний, за такі речі треба людей карати. Повалені дерева помітили працівники Київзеленбуду. Вони приїхали висадити ще один ряд тополь. Натомість побачили понівечену працю своїх рук. Наші робітники при початку робіт по посадці замітили ці звалені дерева і людей, які проводили навантаження зрізаних дерев. Коли на об'єкті вже з'явився я, ці робітники були в оранжевих жилетах. Зі слів нашого начальника дільниці, яка перша з'явилась на об'єкті, в них були жилети з надписами «КО Київзеленбуд». Невідомі працювали в спецжилетах, аби не привертати увагу. Зеленбудівці одразу викликали поліцію, яка зафіксувала факт знищення дерев та затримали одного з гори лісорубів. Ця людина посилалась на договір, що він є фізична особа-підприємець, він має договір на виконання робіт. Ну, на жаль, цього документу ми не бачили. Ми будемо після отримання кошторису нарахування збитків будемо звертатись до суду. І я думаю, що в майбутньому плануємо відновити ці насадження, які є захисною стіною між залоатвалом і житловими масивами. За словами комунальників, людина, яка спиляла дерева, зробила це досить швидко і професіонально. Ми звернулися до Державної екологічної інспекції і до Національної поліції. За моїми даними, вже з приводу даного факту порушено кримінальну справу. Однак максимально, що загрожує порушникові, це лишень 510 гривень штрафу. Ірина Лавренюк, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Усі МАФи столиці мають розміщувати за новими правилами. Про це Віталій Кличко заявив під час зустрічі з підприємцями і головами фракції Київради. Саме міська рада повинна ухвалити відповідне рішення. Проект документа вже розробили. А втім, представники бізнесу мають до нього зауваження. Дехто виступає проти запровадження аукціонів, хтось не згоден із підвищенням орендної плати. Після кількагодинної дискусії у мерії вирішили створити робочу групу для напрацювання правил проведення аукціонів. Наше завдання – зробити правила, які будуть єдині, які будуть абсолютно прозорі, і зробити рівні умови для кожного гравця. В цьому напрямку нами запропонована система. Система, яку підтримали всі західні партнери, яка є сучасною європейською. Система прозору.
Ну і на сам кінець, від завтра і до 20 квітня частково обмежать рух транспорту проспектом Перемоги через демонтаж прогонової будови Шулявського мосту. Так, протягом 13-15 квітня планують частково обмежити рух у напрямку центру, 16-19 квітня у бік виїзду з міста. А починаючи з ночі на 16 впродовж 5 днів з 23 до 6 ранку проспект перекриватимуть зовсім. Тож, зважайте на це. Що ж, такою була п'ятниця у столиці. Я з вами прощаюсь до завтра, але команда СТН готує для вас нові новини. Залишайтесь телеканалом Київ, буде цікаво. В ефірі «Спорт», мої вітання. Готові до боксерської ночі? Кроло і Ломаченко провели офіційну церемонію зважування перед боєм за чемпіонські пояси. Британський боксер Ентоні Кроло важить 134,8 фунта. Чемпіон світу WBA і WBO у легкій вазі українець Василь Ломаченко показав на вагах 134,4 фунта. Таким чином українець майже на 200 грамів легший за британця. Утім, його важкий удар має усе компенсувати. Нагадаємо, титульний бій Ломаченко-Кроло відбудеться цієї ночі на знаменитій арені Staples Center. На кону пояси WBA і WBO у легкій вазі нашого Василя Ломаченка. І саме його букмекери вважають абсолютним фаворитом цього поєдинку. Протистояння орієнтовно почнеться о 5:50 ранку за київським часом. І неймовірні українки підкорили Бухарест. Ще золото і два срібло завоювали сьогодні наші дівчата-борчині на чемпіонаті Європи. Аліна Махиня-Бережна повернулася у великий спорт після народження дитини і виграла це золото. Також піднялися на п'єдестал пошани Тетяна Кіт та Лілія Горішня. У них срібні нагороди. Нагадаємо, що вчора українки завоювали три золотих медалі. І таким чином 4 золота, 2 срібла в українок з чемпіонату Європи – це феноменальний результат, а разом з цим і перше загальнокомандне місце. Дніпро врятував півфінальну серію до 3 перемог у чоловічій баскетбольній суперлізі. Він завдав нищівної поразки вдома Хіміку 90-53 і не дав йому оформити путівку до фіналу. Хоча перед звітним поєдинком южненці вели у серії 2-0. Господарі відкинули усі хвилювання і вчепилися в свій останній час шанс мертвим хватом. Старт матчу перетворився для южненців на справжній жах. Команда Віталія Степановського свої перші очки набрала лише на 10-й хвилині гри. Дніпро деморалізував гостей, і їхній опір не став для нього проблемним. Тож перевага у 37 очок була цілком логічним завершенням матчу. Тепер рахунок у серії 2-1 на користь Хіміка, і наступний матч знову відбудеться в Дніпрі вже 13 квітня. І понад 250 учасників зібрав юнацький чемпіонат України зі стрибків на акробатичній доріжці, який відбувся у Києві. Нагороди національної першості, а також рейтингові очки задля потрапляння до резервного складу збірної України розігрували спортсмени віком від 12 років та молодші. А старші змагалися за призи всеукраїнського меморіалу майстра спорту Костянтина Венгеля, в рамках якого і проводився чемпіонат. Чого діти навчилися за зимовий період підготовки, які нові комбінації освоїли, саме це найбільше цікавило на змаганнях тренерський штаб збірної команди. Побаченим наставники залишилися задоволені, але найбільше їх радує масовість виду спорту, яка постійно зростає. Ну а наразі це все. До зустрічі.